Хотіла би поділитись, що є хрест волі, яку звершував Ісус, а є лжехрести неволі. Тобто є хрест, який є воля, а є лжехрести, які не є волею. Я слухала одну таку передачу, де заключений від волі, так, його питали, що означають його тату. Бо вони теж вірять, ми всюди бачимо хрести. Тобто хрести можуть носити всі, так, і чорнокнижники, і відьми, і діти можуть носити, тобто прикраси, так, отакі великі хрести. І, тобто, а що з тим зв'язано, до кінця так і не знають. Коли його спитали, що означає, бо я думала, знаєте, та що в тюрмі люди роблять, там багато проповідують, так, говорять про Бога, щоб виправитись, навчитись, так, і, але він сказав, коли його спитали, що означає хрест, бо він мав набитий хрест на руці, і він сказав те, що мене справді повело далі в роздуми. Хрест – це означає без отцівщина, що він без отця. А потім ще каже, але я знаю, що у вас ще є купола набить. І це, я собі згадую, точно люди ж знають, дивіться, все, що, тобто, є храм, подано як під християнство, але ми є храм Духа Святого, так? І ось він на тому рівні, що йому подала релігійне християнство, та в лапках релігія, він це і для себе взяв ту науку. І він каже, та скільки куполів, тобто він не був сам храмом Духа Святого, так, щоб прийняти це, що він є храм Духа Святого, як написано в Слові Божому. Але він собі на тілі, на тому храмі, яким він є, набив собі храм, який пропонує релігійне вчення, купола. І каже, скільки куполів, стільки ходок. Справді, якщо про то пороздумувати і клас на духовне, тому що скільки ви говорите, що скільки років вашій церкві, розумієте, що ви там з якого року, і мені от тут згадалося, знаєте, наклалося. На ті купола. До чого тут лжехрести? Лжехрест, взагалі, по суті, що таке є хрест? Хрест – це не є дерево, отак, хрест, дерево, так? Хрест Христа – це не просто дерево. Хрест Христа – це є його воля, оця, яку він звершив. Оце є хрест, про який ми говоримо, Христос, він поніс хрест і так далі. Він чинив на хресті волю. Тобто в нас нема об'єкта шанування дерево, тобто чи заліза, чи глиняний, чи золотий, який би він не був. Наше вшанування є хрест як воля, тобто самого Христа. Воля Отця, так. Наприклад, те, що вчать вшановувати, так, вшановувати, наприклад, хреститись рукою, так, і ми думаємо, раніше я думала, то святість і вияв пошани, але це не є святість і вияв пошани, в ім'я і Отця, і Сина, і Духа Святого, тому що Христос, він сказав чітко в своєму писанні, що той, хто має і Отця, і Сина, той, хто має його науку, хто приймає його науку. Але якщо він не навчав, він не казав, ви будете накладати на себе хрест рукою, це не є його наука. Відповідно, хто не має науки Христової, той не має і Отця, і Сина. То це і є безотцівщина. І кожен раз, коли я їду на роботу, маю час в пробках постояти, але люди хрестяться. І кожен раз, коли я бачу це накладання Христа, і кожен раз без отцівщина. Тобто перестаньте тим, це не є вшанування, ви просто, тепер вже знаючи, так, але раніше ви не знали того, ви зрікаєтесь, це і прокляття, ви зрікаєтесь і Отця, і Сина. А чому? Тому що ви прийняли вчення в ім'я іншого, в ім'я своєї церкви чи деномінації і так далі. Так само, як цей заключник, так, від волі,
він прийняв своє вчення. Бо для нього, ну, я дивувалась, чому він таке має розуміння. Та вроді навіть же всі знають, що релігія каже, що хрест означає. Та Христос помер там на хресті. А тут він каже, без отцівщина. Ну, розумієте, без отця. І навіть Христос... Він сказав, що я прийшов, щоб сповнилася всяка правда. Дивіться, все, що не від правди, вона то є лжа. І якщо вас навчили носити лже хрести, тобто все, що противорічить проти Господа, проти Його науки, то може бути, ну, тобто православ'я, католицизм, інші віровизнання, мусульманство, атеїзм, буддизм, це все суперечить науці Христа. Тобто вони згадують про Христа, але це інші імення, вони в свої імення діють. Хочу вам зачитати вірш від Марка 8:34. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: «Коли хоче хто, тобто, коли перше хоче, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною йде». І я собі думаю, що хто має бажання йти за Ісусом, вслід за Ісусом, а ми як слідуємо за Ісусом? Що таке є той слід? Так? Та Євангелія. Він дав нам Євангелію, якою ми живемо, рухаємося і діємо, так? Йдемо її слідами, його слідами. А Євангелія – це є життя Ісуса Христа. Хай зречеться самого себе, тобто того Христа, яким ти себе будував без Христа, без нього, без його навчання. Але тут пише, але хай візьме свого хреста. І я думаю, якщо зріктись самого себе, то який свій хрест я знову можу брати. Але свого хреста тут йдеться, щоб ти взяв в Господа, який він тобі приготував. Тобто не то, що тобі люди, людські вчення наклали, так, деномінації наклали, чи ти собі сам прийняв. От, наприклад, Кіра свідчила, що вона читала там книгу, та, і вона вже ставала від тої книги противником Христа, розумієте? От, тобто лжехрест – це є навчання, наука. І яку науку, в якій науці ти є, таку науку ти і несеш. Христос ніс науку від Отця, в ім'я Отця. Він нам ніс правду, щоб звершилась всяка правда. І він її завершив, він це сказав Йоанну, лиши це. Ну, Йоанн знав, як мало бути. Лиши це, щоб сповнилася всяка правда. І він її звершив вже на хресті. Вона є звершена. Тому самому Христу, дереву, не потрібно поклонятись. Тому що там, ну, написано, вся темрява згустилася. Він забрав гріхи всього світу. І він прибив сатану, він висміяв сатану, перемігши його на хресті. І поклоняючись дереву, чи просто розіп'яттю, так, але не знавши самого того, що відбулось на хресті. Ну, ціль признання самого Христа, так? То неможливо прийти до Отця. Сказав Ісус, вам потрібно взяти хрест, науку Ісуса Христа, щоб прийти куди? До Отця. Написано Івана 14:4-7. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Тобто він це говорить, він нам залишив слід, ну, він нам залишив сліди, бо тоді би не сказав, хто хоче йти за мною слідами, значить десь ці сліди є. А що це є? Євангелія, правда. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ви не можете своїми лжехрестами, тобто брехливим навчанням, прийти до Отця. Ця самоправедність, оті хрести, вони так виглядають, що ви справді хочете, знаєте, з тих хрестів можна зробити знов драбину і строїти Вавилон, ну, щоб до Бога добратися, своєю самоправедністю. Я розумію, чому я закликала, ну, вірю, що Дух Святий закликав, що полишайте ті хрести там, де ви їх взяли, хто вам їх дав. Ну, бо це не є хрест Ісуса. Він ще він сказав, хто приходить до вас і, ну, не приносить цієї науки, ну, вчення Христового, не приймайте, не вітайте його, ні в думи, не вітайте з ним, тому що ви берете участь у їхніх злих вчинках. Так.
тільки взявши науку Христову, ти зможеш прийти до Отця. І він написав, він сказав нам, написав, що я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Ну, моїх слів ви не приймаєте. Коли прийдеш інший в ім'я своє, то приймете ви. Читаючи, бачучи коментарі, я просто розумію, чому ви не вміщаєте правди, яку ви чуєте. Саме просту, хоча б одне речення. Так, і ви зразу всюди Марія, Марія. Знаєте, у вас Марія як зброя, така, нападати Марією. Тому що ви маєте лжевчення. Своє лжевчення, яке ви прийняли, ви не хочете його позбуватися, ви не хочете. Має бути бажання, а ви не хочете. У вас є своє і ви не хочете. Знаєте, як зараз готуються до причастя дітей, що я чую? Ну, я не завжди мовчу, так, але що я чую? Яке лже хрести, який носить та людина, коли вона готується, свою дитину готує до першого причастя. В неї витрати, в неї клопоти, але нічого про Христа я не чую. До чого? І що таке було, що мені раз сказали, ти готуйся, тебе то теж на другий рік чекає. А я думаю, та не чекає мене то, розуміє, тому що я прийняла науку Христа. Хрест хрестів мені, розумієте, легкий і любий, це є його наука, що все вже звершено. Не важкий хрест. Важкий хрест від того, що у вас є слуги, які стережуть, щоб ви то все виконували. Вервиці, ото все, що сказано. Тому ви під отим гнітом. Отим гнітом, розумієте, вам треба всього виконати, а це суєта летить, бачите, ще суєту додати. Для чого прийшов взагалі Ісус в імені Отця? Щоб ви мали життя, і мали життя з подостатком. Але я завжди, коли слухала те слово з подостатком, я думала про фінанси, але я думаю, подостаток, то є вічність. Розумієте, я йду в життя з подостатком, у вічність. Тобто воно ніколи не закінчується, не вичерпується. А інший приходить в своє ім'я, тобто чужий, щоб вкрасти, вбити і погубити. Тому в Дії 17:30 написано, не зважаючи ж Бог на часи невідомості. Йому він не зважає на часи вашого невідомості, тобто скільки років мусульманство виникло, так, скільки років виникла, всі релігії, що ви знаєте, їх ж багато, я вам не буду перечислювати, ви знаєте. Але там ті релігії, вони не мають науки Христа. Навіть атеїзм, і то вона проти, розумієте, все одно про Христа говорить, але проти. Це є теж наука. Не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказую, щоб скрізь всі каялися. У вас є наказ від Бога, вам є наказ, щоб усі люди скрізь каялись. І мусульмани, він не розбирається, розумієте, лжехрест є лжехрест. Тобто, чому сказано, що і зараз повставало багато лжехрестів? Тому що ви берете лженауку, несете і іншим ділитеся. Ви носите ті лжехрести. Просто поскидайте їх себе, очистіть руки грішні, так, освятіть серця двоєдушні, чим? Та все це робить наука Христова. Про науку. Ви не соромитесь науки лжехрестів, розказувати бабські байки, дурні обряди, ритуали і так далі. Ви цього не соромитеся. Але от науки Христової, так, от вже соромно, страх приходить. Ти будеш чути натиск, ти не такий, ти будеш виділятись. Справді, сестрички сказали, що за християнин, який справді не може говорити про Бога, та навіть чути, так? Бо то треба в церкві. А де ви в церкві чуєте про Бога? Ви з кимось спілкуєтесь? Про Бога, про Ісуса? Чи, наприклад, які запитання одне одному даєте? Може, є якісь там окремі групки, але слухайте, служба Богові – це є спілкування між собою. Так? Це є переплітання, це є ділення. Ділення кого? Христа, який є в тобі. І хто буде мене та моєї науки соромитися,
Де? От саме цікаве, де буде соромитись? В роді цим перелюбним і грішнім. Чому перелюбним? Тому що ви кидаєтесь на різні вчення. Тому ви перелюбні, а від того ви і грішні. Бо все говорить гріх, гріх, гріх. Навіть в мусульманстві, я не знаю чому, але я сьогодні, от в мене йде про мусульманство, та? Що навіть там, якщо ти, наприклад, ну, і там ти все одно грішний, ти не є праведний. Бо якщо ти того не зробиш, якщо ти того, то ти не будеш мати. Розумієте? Так, і не думайте, що ви можете змінити науку, чийсь лежа хрест, чи пообрізати йому там трошки, знаєте, хрест, щоб йому було легше нести. Якщо в нього нема бажання, розумієте, якщо нема, має бути, хто хоче, так, має бути бажання, якщо в нього його нема, ну, то ви його не зміните. І ніякі улесливі слова, ну, можуть, до речі, ще вас наоборот звести. Перехилити, щоб і ти помогла нести. Чого я сам маю нести той хрест? Поможи, ти ж мене любиш. Так, вроді цим перелюбним і грішним. Того посоромиться також і син людський, який прийде у славі Отця з ангелами святими. Тобто для роду перелюбного і грішного, який носить іншого хрест, ну, в своє ім'я, є і звіщається добра звістка. Кими? Тими дітьми Божими, які пізнали істину, які прийняли його науку, які є достойні зватись дітьми Божими. Що не просто ми себе назвали, показуємо перед вами дітей Божих, як вони мають виглядати. Розумієте? Але ми вам говоримо правду. Ісус був такий син Отця, він завжди говорив правду. І дивіться, народ зі своїми учнями. Тому і Христос зараз говорить, покайтесь і віруйте в Євангелію зі своїми учнями. Ми запрошуємо вас навчатись і пізнавати правду разом з нами. І не піддаватися на лже хрести, які зі всіх сторін хочуть нам навішати і пропонують. Амінь. Амінь.